Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Мін'юст США заарештував підозрюваного у справі витоку засекречених документів. Його ім'я – Джек Дуглас Ташера. Він служить в Нацгвардії повітряних сил США. Про це заявив генпрокурор США Мері Гарланд. Розслідування щодо цього триває, сказав він. У Пентагоні заявили, що продовжують розглядати низку факторів, пов'язаних із захистом секретних матеріалів. Це включає перевірку та оновлення списків, розсилки та оцінку того, як і де розповсюджуються розвідувальні матеріали. Це була свідома злочинна дія, сказав речник Пентагону Пет Райдер. Тим часом президент США Джо Байден заявив, що йому невідомо про те, що в нещодавно оприлюднених документах американської розвідки є якась актуальна інформація. Про це він сказав журналістам під час свого перебування в Ірландії, додав, що розслідування справи наближається до завершення. Це був його перший коментар про витік документів Пентагону. Як ви знаєте, триває повномасштабне розслідування з розвідувальною спільнотою та Міністерством юстиції. І вони наближаються до результатів, але я не маю відповіді. Я не стурбований витоком інформації. Я стурбований тим, що це сталося. Але я не знаю нічого про те, що там могло бути б актуальним. Президент Байден перебуває з кількаденним візитом до Ірландії, який присвячений головно 25-й річниці укладення так званої Белфастської угоди, що поклала край десятиліттям збройної боротьби в Північній Ірландії. Але питання російської війни в Україні постало і під час цього візиту. Ірландський прем'єр-міністр подякував президентові Джо Байдену за те, що Америка допомагає європейцям спільно діяти у відповідь на розв'язану Росією війну проти України. За візитом стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Отже, Богдане, сьогодні президент Байден виступив на сесії ірландського парламенту. Що почули від президента ірландські законодавці і якою була реакція на виступ президента? Ну, реакція, я би сказав, була, можливо, найтепліша, яку собі можна лише уявити для американського президента, який не втомлюється наголошувати, що він ірландець. Як не дивно це лунає. Отже, приймали його дуже тепло. І взагалі увесь цей візит схожий на відвідування родини. Ну, як, наприклад, міг би в Західну Україну, наприклад, приїхати якийсь дядько з Америки. Щось приблизно таке з подарунками. Але повернімося до серйозного. Тобто промова американського президента у парламенті Ірландії була все ж таки дуже серйозною. Йдеться про те, що 25 років так званої Белфастської угоди чи угоди Страшної П'ятниці принесла стабільність на острів Ірландію, стабільність, яка сприяла і тому, щоб відновився мир, і щоб з'явилися нові можливості для розвитку як Північної Ірландії, Ольстера так званого, так і Ірландської республіки на півдні зі столицею у Дубліні, де сьогодні виступав американський президент. І пан Байден багато говорив сьогодні про Ірландію, але також він говорив і про міжнародні аспекти, зокрема про роль Ірландії як в історії США, так і в сучасній історії, про роль цієї країни у допомозі Україні. Тому що, не забуваємо, Ірландія взагалі-то вже понад 100 років нейтральна країна. Вона, наприклад, була нейтральною під час Другої світової війни, офіційно не воювала. І зараз вона не надає, наприклад, прямої військової допомоги збройної Україні. Але допомогу Україні Ірландія надає велику. І американський президент про це сказав дуже цікаво. Він сказав, що нейтральним, коли йдеться про боротьбу добра і зла, про боротьбу свободи з тиранією, Ірландія у цьому випадку не є нейтральною. І, звичайно, це вітали аплодисментами, очевидно, погоджуючись з американським президентом. Можливо, у України є ще якесь вооружение дополнительне під це наступлення, о яких не було заявлено. 100%. Можуть бути ракети дальшої дальності. На російському телевіденні і якісь ролики є в різних соцсетях. Настояща істерика.
То есть они прямо вот реально истерят по поводу, они даже по-украински уже говорят контрнаступ, потом договаривают наступление. То есть просто какая-то Соловьев там, все вот эти, и что мы будем, а что мы будем делать, надо готовиться к худшему. Да, вот еще выезд из страны закрыт, будут повестки, значит, приходить в этот вот электронный ГУЛАГ, в этот личный кабинет подданного рейха и так далее. Что-то какие-то судороги непонятные психические. Как вы оцениваете реакцию, о чем она, эту реакцию, о чем она свидетельствует? Я думаю, что она свидетельствует о том, что, ну, по крайней мере, верхушка российской пропаганды, российских пропагандистов, ну, отражая естественное настроение в верхушке российского правящего класса, они, в общем, осознали, что дело плохо для России, что, в общем, войну выиграть невозможно, а проиграть очень даже можно, что все расчеты на то, что Запад, там, скажем, не перестанет помогать Украине, что Украина, что общество Украины, значит, в конечном итоге смирится с агрессией, пойдет на какие-то уступки. И все надежды политические связаны, ну, с тем, что даже надежда на то, что будет достигнута военная победа, уже понятно, что эта надежда рухнула, но надежда на то, что какие-то могут быть политические договоренности, которые позволят России выйти сухой из воды, что вот это все становится все менее и менее вероятным, ну и поэтому для каждого из них возникает вопрос, а что я буду делать в условиях, если Россия потерпит поражение? А такое поражение возможно и более, все более и более вероятно. По крайней мере, так оно воспринимает так ситуация, как минимум так ситуация воспринимается этими людьми. А если посмотреть на те утечки, которые идут уже не от пропагандистов, а из глубин российского истеблишмента, я вот имею в виду, ну, прежде всего, разговор известный Иосифа Пригожина с этим сенатором из Азербайджана. Да, не имеет значения. Да. Не имеет значения, да. Они просто открыто говорят, что, в общем, все проиграно. А посмотрите, что говорит этот известный террорист Гиркин. Гиркин, Стрелков или Стрелков Гиркин. Да, он прямо в последнюю вот его длинная такая речь, унылая, очень унылая была по поводу того, что вообще говоря, в России шансов нет, Россия проигрывает войну. И вот, вот это ощущение тупика, в котором Россия находится, из которого выхода, в общем, нет, естественно, вызывает вот такую паническую реакцию с одной стороны. Причем эта реакция может быть двоякая. С одной стороны, ну вот давайте всех перебьем в Украине, и, значит, пусть вот Путин, в конце концов, использует ядерное оружие, такие же тоже есть настроения и высказывания. А с другой стороны, это просто паника. А что я буду делать? Я думаю, что Симоньян, там, Соловьев и прочие, их в первую очередь интересует свое собственное будущее, а будущее достаточно мрачное, как я понимаю. Ну вот реально они уже надоели со своим контрнаступом. То, ну, просто уже невозможно. Путіну дуже важливо було б створити більше невизначеності, більше небезпеки і хаосу. Я вважаю, що Путіну б дуже пасував конфлікт навколо Близького Сходу або декілька. І я абсолютно впевнений, що вони це планують і стратегують навколо цього. Путіну критично потрібен стрибок цін на нафту і газ. З тим, що є, вони, може, і пропетляють цей рік. Ну і, скоріше за все, пропетляють. Різні моделі показують, що грошей у них поки що до наступного року достатньо. Але питання в тому, що сама російська система всередині виснажується. І їм критично потрібно збільшення цін. Все одно російська економіка на цій голці далі сидить. Це може бути, звісно, Тайвань, оскільки це може бути стрибок цін. Але це може бути і щось інше. 100% не буде лінійного розвитку світової історії
Вибачте за певну патетичність. Я абсолютно впевнений, що лінійного і еволюційного розвитку ситуації не будуть. Будуть, як люблять казати, і білі, і чорні лебеді. І всі на них очікують. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.